Сполучені Штати Америки готові до переговорів із Росією, Китаєм та КНДР щодо зменшення ядерної загрози. Заяву опублікували на сайті Білого Дому, вітаючи лауреатів Нобелівської премії миру. Говорити про загрозу на часі, адже останні роки стрімко збільшувалась кількість ядерних погроз і демонстративних бряцань арсеналами. Тож, наскільки резонний та потенційно ефективний такий крок, про це все розкаже Анна Брикова. Ядерною загрозою людство лякають від самого моменту появи такої зброї. Вона стала синонімом сили як активної агресії, так і жорсткого її стримування. Та з 2022 року Росія погрожує ядерним ударом регулярно із пропагандистських рупорів. Один з армат і все, були британські острова, ні британських. Ну, ви ж серйозні люди. От Калінінграда до Берліна 106 секунд, от Калінінграда до Парижа 200 секунд. Готові горіти від ударів наших ракет? І від офіційних осіб. У стані повної бойової готовності до гарантованого застосування перебувають стратегічні ядерні сили. Урочисті випробування разом із погрозами проводить і Північна Корея, чий режим буквально побудований довкола ядерної зброї. Цьогоріч Нобелівську премію миру здобула організація, яка об'єднує постраждалих від бомбардування Хіросіми і Нагасакі та виступає проти застосування ядерної зброї. У своєму вітанні про важливість проблеми вкотре говорив і Джо Байден. Ми повинні рухатися вперед до того дня, коли зможемо остаточно і назавжди позбавити світ від ядерної зброї. Сполучені Штати готові до переговорів з Росією, Китаєм і Північною Кореєю щодо зменшення ядерної загрози. Ні нашим країнам, ні світу не вигідно перешкоджати прогресу у скороченні ядерних арсеналів. Заява президента Джо Байдена у привітанні Нобелівських лауреатів. І ця позиція не нова для Білого Дому за чинного президента. Як одна із країн-підписантів ДНЯС, як одна із країн ядерного клубу і одна із сторін-підписантів договорів СНО, СНО-2, СНО-3, то, звичайно, Сполучені Штати традиційно виступають з риторикою про нерозповсюдження ядерної зброї і водночас фактично актуалізує проблематику в сучасному ядерному вимірі між спілкуваннями держав, які мають ядерну зброю, а також планують її мати. Адже система правил щодо ядерного озброєння застаріла, бо формувала ще у часи Холодної війни, коли головним був паритет між двома найбільшими гравцями – США та СРСР. Для того, щоб ця система міжнародних угод вона працювала ефективно вже в таких сучасних нових геополітичних умовах, її треба оновити з врахуванням позицій і щонайменше з врахуванням ключових нових гравців, які з'явилися от в на цій ядерній геополітичній арені, так, і в першу чергу йшлося про те, щоб запросити Китай до участі в цій угоді. Адже той не приховує амбіції до нарощування ядерного арсеналу. Він виглядає країною, яка нібито виступає за без'ядерний світ, але при цьому за останній рік ядерний потенціал Китаю, кількість ядерних боєголовок значно зросла. Більше того, Китай поставив собі за мету до 35-го року мати 1500 ядерних боєголовок. І спроби домовитись уже були у січні 2022-го, за місяць до російської агресії проти України. Далі пауза. Утім, у самій Москві вже встигли відреагувати на цю заяву Байдена. Мовляв, контакти підтримувати треба, але... Кремль фактично сказав, що проти Росії ведеться нібито війна НАТО. І якщо вирішувати проблеми ядерного характеру, то їх треба вирішувати в комплексі. Мало ймовірним виглядає і діалог з Північною Кореєю. В нинішніх умовах важко уявити, що Північна Корея погодиться на відмову від зброї, тому що ядерної зброї, тому що ядерна зброя – це основа правлячої династії, і ядерна зброя – це основа їхнього захисту. В Конституції вони вже ввели свій ядерний статус. А переговори з КНДР – це свого роду легалізація її ядерного статусу, зазначає експертка. Утім, пропозиція діалогу від Байдена радше декларативна і спрямована на майбутнє. Бо нині і Москва, і Пекін, і Пхеньян дбають переважно про власні інтереси. Ну, в Москві це бачать як спосіб подальшого руйнування сучасної системи міжнародних відносин і міжнародної безпеки,
А Пекін в цьому в цій ситуації бачить гарну нагоду для себе спочатку наростити власне ядерний потенціал, а вже потім пробувати говорити з тими самими Сполученими Штатами Америки вже плюс-мінус на рівних. Та й невідомо, яку політику у питанні ядерки вестиме наступний президент США, кого б не обрала Америка. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».